Зокрема, казна міста Тернополя поповнилась майже на 365 мільйонів гривень, а це на 48 мільйонів гривень більше попереднього періоду минулого року. І місцевий бюджет Тернопільського району отримав 56,2 мільйона гривень. Це також, порівнюючи з попереднім періодом, на 11 мільйонів більше, ніж минулоріч. Значна частка надходжень до місцевої скарбниці – платежі з податку на доходи фізичних осіб. Також надходження збільшились і внаслідок виведення зарплати з тіні і її підвищення. В результаті до бюджету додатково надійшло більш ніж 580 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Якщо порівняти з минулим роком, кількість підприємств, які виплачували заробітну плату нижче встановленого середнього рівня мінімальної заробітної плати, то в цьому році фактично таких підприємств склало 664. Якщо порівняти з минулим роком, це 725 підприємств було. Тобто, відповідно, є зменшення, воно, на жаль, незначне, але ми в цьому напрямку працюємо. Суттєво поповнили місцеву скарбницю суб'єкти підприємницької діяльності, які обрали спрощену систему оподаткування. Станом на 1 листопада минулого року на єдиному податку перебувало майже 8 тисяч підприємців. Зараз їх близько 10 тисяч.